Друзі, всім привіт! Михайло Кривошеєв з вами. Знову радий бачити вас, мої дорогі підписники. І як обіцяв, не дивлячись на те, що приймаю зараз активну участь у місцевих виборах у себе у рідній Таращанщині, як тільки з'являється вільний час, радую вас цікавими новинами з життя поліції. Є новина, друзі, не дуже приємна, але хочу зазначити, що купуємо поліцейським машини, нові, вони їх трощать, ми їх знову купуємо. Поліцейські порушують закон, ми виграємо судові справи. І все продовжується циклічно, і зрештою логічне завершення всьому цьому повинно було б настати. І воно настало. Патрульна поліція України офіційно визнала себе банкрутом. Ви зараз подумайте, що таке Михайло зараз от нам розповідає. Щось на вечір попаяло Михайло і, напевно, прикалується. Ні, друзі, ми маємо офіційну відповідь батальйону патрульної поліції. Ось зараз я вам її зачитаю. Що за відповідь? Більше року тому, в серпні місяці 2019 року, ми скасували постанову одного із львівських патрульних, пана Семашко, по Трукаму, де незаконного водія притягли до відповідальності. Дана постанова була скасована. Патрульна поліція намагалась подати апеляцію, виграти апеляцію, нічого в них не вийшло. І так як ми виграли справу, ми подали заяву про стягнення витрат на адвоката людині. Тобто людина повинна зі мною розрахуватись за дану справу, і поліція повинна це компенсувати. Друзі, рік минув. Спочатку, коли всі рішення суду набрали законної сили, ми чекали спочатку місяць, два-три, реакції немає. Ми написали письмову заяву на департамент патрульної поліції України, а я нагадую, що незалежно від того, який з поліцейських, львівський, херсонський, вчинив незаконні дії, відповідає департамент патрульної поліції України, який знаходиться в місті Києві. Ми написали заяву, місяць, два-три, вона знову не була розглянута. Ми написали ще одну заяву, знову понад 4 місяці реакції. Ну, і вже тільки коли ми втретє звернулись, нам дали відповідь. Мова йде про суму аж в 2,5 тисячі гривень. Отже, департамент патрульної поліції отримав вашу заяву про виконання рішення Таращанського районного суду Київської області від 13 серпня 2019 року у справі такій-то про стягнення витрат на професійну правничу допомогу адвоката в розмірі 2500 гривень. У зв'язку з чим повідомляємо наступне. Станом на 27 серпня 2020 року. От, друзі, як листи доходять. В серпні вони його нібито, я так розумію, відправили. Ну, дата тут не 31 серпня, нібито відправили. Значить, станом на 27 серпня 2020 року відсутність залишок коштів на реєстраційному рахунку Департаменту патрульної поліції, відкритому в Державній казначейській службі України, за кодом економічної класифікації видатків бюджету 28.00, які називаються інші поточні видатки, які передбачені відшкодування збитків згідно з рішеннями суду, що унеможливлює виконання незазначеного рішення суду боржником. В дужечках вони визнають, що це вони, департамент патрульної поліції, в добровільному порядку. Тобто добровільно вони виплачувати не збираються. Водночас інформуємо, що механізм виконання судового рішення про стягнення коштів з бюджетних установ визначається постановою Кабінету міністрів України номер 845 про затвердження порядку виконання рішень про стягнення коштів державного та місцевих бюджетів або боржників, яка покладає обов'язок щодо виконання рішення про стягнення коштів, визначених у судовому рішенні, на органі Державної казначейської служби, у яких відкриті реєстраційні рахунки установ боржників, та визначає, що рішення, прийняте судом, виконується в першочерговому порядку. Таким чином, стягувач, тобто, ну, ми, по суті, я і мій клієнт, за рішенням суду про стягнення коштів з державного органу, може звернутися до департаменту, до Державної казначейської служби України в строки, встановлені законом України про виконавче провадження, із заявою про виконання рішення суду. Тобто, класична схема поліції. Раптом щось вас не влаштовує, можете оспорити мої дії в суді. Пам'ятаємо всі. Тут так само, добровільно ми виплачувати гроші не будемо. Якщо вас щось не влаштовує, то йдіть, звертайтесь в казначейську службу. І разом з тим повідомляємо, що департамент патрульної поліції, департаментом будуть вжиті всі необхідні заходи, спрямовані на виділення додаткових коштів для забезпечення виконання рішення суду. Тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Олександр Кройтор.
Друзі, от така от ситуація, грошей в поліції немає. І от ви запитуєте, що з позовом проти поліцейського банера, який незаконно склав протокол на мого клієнта по статті 130, на одного, потім на іншого, який недавно склав протокол по статті 124 на водія, який нібито збив собаку. До речі, водій суд виграв, Молоченка сам. Ну, чесно кажучи, там абсурдно було не виграти. Є у нас поліцейський в Рокитному Бабак, який теж сфальсифікував відкрито протокол по статті 130 на водія, де без огляду на приладі Драгер вказав, що водій в стані алкогольного сп'яніння вигадав показники, при тому, що людина була взагалі, навіть не була в автомобілі. Тобто людину затримали в дворі, в приватному будинку. Людина була обурена, на неї наділи кайданки, доставили до відділку 185 стаття, теж протокол, непокора. Через 3 місяці після того, як ми скасували протокол по 130, майже через 3 місяці, за 12 днів до спливу даного строку, вони заднім числом оформили протокол по 185 на цього водія, щоб помститись. Рокитнянський суд без присутності порушника, а це обов'язкова умова розгляду даної категорії справ, визнав його винуватим. Ми в апеляції скасували, звичайно, тому що це абсурдно. І теж, якби є всі підстави, так як і по банеру Бориспільському, звернутись до суду із стягненням шкоди і матеріальної, і моральної. От. Але, так як я всього-навсього адвокат в даній категорії справ, я не можу самостійно від імені своїх клієнтів подавати такі позови. А от клієнти, ще й в зв'язку з цією от відповіддю, от просто зараз думають, чи є сенс. Тому що якщо за рік набрання законності рішення суду про стягнення витрат в поліції не знайшлось 2,5 тисячі гривень, то чи є сенс витрачати час, нерви і гроші, щоб боротися за якісь більші суми моральних шкод і матеріальних? І, друзі, ви часто запитуєте, доколи буде поліція так от себе поводити? Та от тепер приймайте рішення самі. Якщо за всі їхні косяки, яких ми висвітлюємо дуже-дуже багато, поліцейські не несуть ні дисциплінарної відповідальності, ні матеріальної. Ну, от сам департамент патрульної поліції стимулює плювання на закон з боку своїх підлеглих. Тому питання, доколи поліція буде порушувати закон, воно риторичне. Знову ж таки, ми не рівняємо абсолютно всіх поліцейських патрульних під одну гребінку. Є абсолютно нормальні, адекватні поліцейські. Ми завжди пропонуємо їм з нами поспілкуватись на камеру. Вони спілкуються, але на камеру не хочуть. А от такі кадри, як Банер, як Бабак, вони, ну, є. Є, я так розумію, в кожному батальйоні патрульної поліції, є в кожному СРПП. Тому маємо, друзі, те, що маємо, а грошей у департаменту немає. Тому керівники департаменту патрульної поліції, зв'яжіться з нами, дайте номера своїх карт, ми оголосимо акцію по збору коштів для вас. Ми з задоволенням допоможемо. Друзі, такі от новини. Обіцяю надалі, як тільки буде хвилина, не дивлячись на те, що приймає активну участь у місцевих виборах у себе на Таращанщині, радувати вас приємними, цікавими відосиками. Гарного всім вечора, міцного здоров'я, до нових зустрічей!